Вітаю в ефірі «Тема дня». 20 грудня Миколаївська міська рада дала згоду на прийняття у міську комунальну власність приватного акціонерного товариства «Миколаївська теплоелектроцентраль». Отже, про те, чи стане Миколаївська ТЕЦ комунальним підприємством і як вплине зміна форми власності на ефективність підприємства, говоримо з нашим сьогоднішнім гостем. Олександр Мальчук, заступник Миколаївського міського голови. Вітаю вас. Добрий вечір. Ну і для того, щоб увійти, так би мовити, в тему і прослухати одразу кілька тез з цього приводу, я пропоную подивитися і послухати фрагмент сесії від 20 грудня, коли після невдалого голосування, першого голосування щодо надання згоди на прийняття в міську власність Миколаївської ТЕС, Олександр Сінкевич звернувся до депутатів із своїм баченням щодо необхідності позитивного рішення в цьому питанні. Будь ласка, послухаємо і потім почнемо коментувати. Даю пропозицію звернутися до здорового глузду, якщо серед вас є підприємці чи колись були підприємцями, ви повинні зрозуміти одну просту річ. Сьогодні ми маємо можливість прийняти до комунальної власності громади міста Миколаєва підприємство з теплогенеруючим об'єктом, який також генерує електроенергію, а також з усіма мережами, якими сьогодні ми з вами користуємося для того, щоб забезпечувати жителів міста Миколаєва теплом в зимовий період. Хочу нагадати, що це підприємство займається це підприємство теплопостачанням 40% нашого з вами жителів міста Миколаєва. Якщо це підприємство буде передано в місто Миколаїв, ми зможемо з вами реалізувати систему теплопостачання повністю комунальну і повністю зрозуміти, як нам зробити це теплопостачання, оптимізувати його, диверсифікувати його, робити окремі котельні, які будуть робити окремі райони, а не з одним підприємством Миколаїв облтеплоенерго. Хочу нагадати вам, що підприємство Миколаївська теплоелектроцентраль не є збитковим і не потребує постійно від держави або від нас грошей на зарплату. Ну і останнє, це про підприємництво. Даний об'єкт, послухайте мене, будь ласка, я рідко до вас звертаюсь, слухаю вас постійно. Це підприємство є в списку на малу приватизацію. Це означає, що в випадку А його приватизує приватне підприємство, яке буде реалізовувати свою програму з когенерації і з генерації електроенергії, а також продажу тепла. Б. Фактично, гіпотетично, це підприємство може відмовитись взагалі-то від постачання тепла по мережам, які сьогодні рвуться, і сказати, що це ваші жителі міста Миколаєва, тож займайтесь ремонтом цих мереж самостійно. Ваші побоювання стосовно того, що з прийняттям цього підприємства ми будемо ремонтувати ці мережі, мають право на життя. І це насправді для нас виклик. Але вже сьогодні підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» допомагає підприємству ТЕЦ трубами і так далі, аби ці пориви ми ліквідували. Згадайте, будь ласка, вулицю Проспект Центральний і вулицю Московську, які щорічно рвуться. В гіршому випадку ми вже почули. Тепер найкращому. Якщо ми, як громада міста Миколаєва, приймемо в комунальну власність це підприємство, чому ми, як громада міста Миколаєва, не можемо реалізувати цей проєкт, продати його і отримати гроші в комунальну власність? От скажіть мені, хто нас називе це після цього розумними? Якщо хтось отримає ці гроші в державний бюджет, а ми з вами їх не отримуємо в місцевий бюджет. Я сподіваюся на ваш здоровий глузд і про те, що я сказав, ми можемо подискутувати, але я звертаюся до вас, почуйте. Сьогодні ми даємо згоду, це зовсім не означає, що Кабінет міністрів дослухається до нас і передасть нам. Ну, бачите, така мотивація прозвучала від того, що це підприємство життєво необхідне для миколаївців, до можливої навіть комерційної якоїсь вигоди для міста. Я, переглядаючи запис, бачив, що після цього ви ще додали кілька важливих, так би мовити, мотивуючих тез.
цього приводу. Але спочатку давайте пройдемося про тому, що говорив міський голова. Наскільки дійсно можна розглядати окремо мережі підприємства і саму ТЕЦ? І чи в разі варіантів приватизації різних може дійсно залишитися місто з мережами, так, а ТЕЦ окремою структурою? Насправді мер дуже ґрунтовно окреслив ситуацію, яка на сьогоднішній день склалась. Мені залишається лише там додати деякі штрихи до цього, сказати, що не потрібно забувати про те, що 40% наших абонентів, наших мешканців нашого міста опалює ТЕЦ. І тому впливати на це підприємство, регулювати його діяльність – це є не тільки там фінансово-економічна необхідність, а й політична і суспільна необхідність, оскільки ТЕЦ надає таку суспільно важну послугу, як теплопостачання 40% наших мешканців. Тому міська влада має впливати на ці процеси. Я хочу сказати, що найголовнішою проблемою ТЕЦ, і це не є секретом, є тепломережі. Там близько 47 кілометрів тепломереж, які знаходяться в вкрай печальному стані. Але, як і зазначав міський голова, якщо підприємець, якщо ТЕЦ може бути приватизована, то підприємець, який вкладе свої кошти в викуп генеруючої станції у фонду держмайна, перше, що він зробить, це відмовиться від аварійних мереж і скине їх, ці проблеми, на місто. Як це можна зробити, якщо це є суцільним комплексом, якщо продається? Розумієте, приватному підприємству можливо зробити різними шляхами, в тому числі і домовитись про умови конкурсу, на яких буде викупатись цей об'єкт у фонд держмайна, ще до продажу. Але я не бачу великих проблем і навіть і після продажу це зробити, оскільки приватне підприємство є з приватним підприємством, в нього власний менеджмент і власні думки, як розвивати. Звісно, найголовнішим в ТЕЦ є станція, яка виробляє і тепло, і електричну енергію. Тому для держави і для міста Миколаєва це принципова була позиція. Я дякую депутатському корпусу за те, що він це підтримав. Він проявив таку, знаєте, господарську позицію щодо міста і проголосував за дане рішення. Яке? На жаль чи на щастя, з різних позицій можна судити, але по факту воно ще не є остаточною передачею. Це лише декларація міської ради про готовність. А далі повинен включатися Кабмін і фонд держмайна, готувати процес передачі, акти прийому передачі. Я думаю, що в найкращому випадку це можна зробити в міжопалювальний сезон 2020-2021 року. Чи є прецеденти в Україні, коли подібне підприємство передавалося б у муніципальну власність? Дійсно, в минулому році на пропозицію Кабміну відгукнулися багато міст, де є такі ТЕЦ. І перша ТЕЦ, яка перейшла у власність вже міської громади, це була ТЕЦ міста Калуш. І сьогодні вона працює і виробляє теплоенергію для цього міста. Ніяких проблем з цим питанням не виникає. Інші міста також деякі пішли по цьому шляху, але, наскільки я знаю, ще передач не було, оскільки змінилася ситуація і в Кабміні, і склад Кабміну змінився, тому, можливо, деякі такі, знаєте, проскользування в цьому питанні виявляються. Проте ми йдемо послідовно по своєму до досягнення своєї мети, і це рішення, воно є черговою ланкою на великому шляху до досягнення цієї мети. Директор приватного акціонерного товариства «Миколаївська ТЕС» Юрій Кішко у даний момент перебуває у відрядженні, тому ми його записали, готуючись до програми. Він, зокрема, нагадав, що рішення міськради – це лише перший крок, так, про що ви вже сказали, невідомо, як відреагує фонд держмайна. Нагадав, що з січня 2018 року, коли він очолив підприємство, його команді вдалося скоротити збитковість ТЕС з 72 мільйонів гривень на рік до 30-31 мільйону в даному році. А основною проблемою збитків називає невідповідність існуючих тарифів економічним реаліям. Просто, я думаю, теж поговоримо. А головним питанням щодо майбутнього, визначення майбутнього ТЕЦ і можливості передачі в міську власність називає борги Миколаївської ТЕЦ. Також він прокоментував наслідки можливої передачі підприємства з приватної до комунальної власності. Борги, він сказав, на даний момент близько 150 мільйонів гривень. Послухаємо, будь ласка, Юрій Кішко. Минуле керівництво країни, вони говорили про те, що бачать передачу ТЕЦ із боргами.
передачі ТЕЦ, взагалі їх в фонді державного майна 6. Передачу ТЕЦ із боргами. Ніхто із міст не погоджувався з боргами отримувати. На цей час ми маємо 150 мільйонів боргу, і ці 150 мільйонів теоретично треба погашати. Приватний власник, він працює завжди ефективніше, ніж коли це комунальна власність чи якась колективна власність. Ми то знаємо із історії, і минулої історії, і сучасної історії. Тобто, коли є приватний власник, він зацікавлений в результатах і в скоршому отриманні цих результатів. Для міста це може бути додаткові витрати. Ну, скажімо так, ніхто не заважає, на мій погляд, зараз ці додаткові витрати нести, зараз, коли ТЕЦ знаходиться в стадії приватизації, чому саме ні? Це можна робити, це перше. Друге питання, що стосується допомоги ТЕЦ. Ну, я скеровував листи, вони з чіткими пропозиціями, я не буду зараз їх озвучувати, тому що це може буде виглядати не зовсім коректно. А ви можете озвучити зміст цих листів щодо пропозицій? Так, дійсно, ТЕЦ зверталася до міської влади з різними питаннями, в тому числі з питань допомоги матеріально-технічними засобами, наприклад, труби діаметром 530 мм, яку ми їм передаємо для того, щоб вони оперативно вирішували свої аварійні питання. Об'єктивно кажучи, цього року їх більше, ніж минулого, тому що мережі зношені і потребують дійсно вкладень і капітальних ремонтів. Тому ми вже, розуміючи, що ТЕЦ опалює майже половину мешканців нашого міста, робимо все, щоб допомагати і щоб ТЕЦ вирішувала свої аварійні ситуації якомога швидше. І це нам вдається в такому, знаєте, партнерському відношенні. Проте фінансувати напряму, відповідно до бюджетного законодавства, поки що ми ТЕЦ не маємо можливості робити. Я вважаю, що підприємства, в тому числі такі як ТЕЦ і ОКП, можуть працювати прибутково, беззбитково це 100%, а можуть працювати і прибутково. Для того потрібно дещо змінити в національному законодавстві і особливо в тарифоутворенні. Сьогодні і ТЕЦ, і ОКП наше проходить непростий шлях тарифоутворення. І якщо все завершиться в цьому році і прийметься новий тариф, вже буде фінансова складова цих підприємств набагато краще. Це може бути цікаво нашим глядачам, як саме зміниться тариф, наскільки. І я так розумію, що єдиний варіант – це збільшення. Не обов'язково. Досить суттєва складова тарифа – це ціна на газ. Якщо успіхи наших переговорних сил національних у процесах переговорах з газопостачальниками досягнуть якихось успіхів, то формування тарифу і тарифоутворення ціна на газ може суттєво і зменшити. Вже є прецеденти, коли тарифи і зменшуються, оскільки зменшується ціна на газ. Чи зможе при цьому виправити своє фінансове становище підприємство, якщо тариф зменшиться? Більше джерела? Так, якщо зміниться тарифоутворення, оскільки ми вже казали в цій студії також, що 90% коштів, які надходять за послуги теплопостачання, автоматичним способом перераховуються відразу на НАК «Нафтогаз». Якщо змінити цю формулу і залишати більше коштів для розвитку підприємств, а з «Нафтогазом» домовитись про беззаборгованість або про відстрочку платежів, тому, можливо, різні методи використовувати і покращити таким чином стан підприємств. І потрібно розвивати і модернізувати потужності таких підприємств, оскільки котли вже можуть бути найбільш ефективними, ніж зараз. І потрібно розвивати, там, наприклад, вироблення електричної енергії, як це робиться на ТЕЦ, що буде давати додаткові кошти на підприємство. Щодо тези, яку згадав Юрій Кішко, про досить солідні борги, близько 550 мільйонів гривень борги підприємства, чи прийме місто в разі узгодження з усіма центральними структурами, чи прийме місто це підприємство із такими боргами?
Потрібно розібратись, про які самі борги каже Юрій Анатолійович, оскільки я знаю, що суттєвих боргів немає. Є борги за попередні періоди, за так званий бездоговірний газ. І якщо він мав на увазі ці показники, то юридична практика і терміни витребування цих боргів, вони виходять до кінця цього року. Так що перспективи є отримати підприємство навіть без цих боргів. Тобто ці кредитори можуть не встигнути? Ну так, так. Згідно законодавства, вони можуть втратити можливість витребування цих боргів. Це цікаво. Також Юрій Кішко сказав нам, що вартість пакету акцій ТЕЦ – 63 мільйони гривень. Оцінено близько 3 років тому. Наскільки ця сума співвідносна із тією, за яку його можуть продати в разі продажі? Ну, я вважаю, що ті конкурси, які вже відбулися, на яких ніхто не заявився і ніхто навіть не хотів давати такі кошти за це підприємство, кажуть про те, що, можливо, вони навіть завищені. Чому завищені? Оскільки підприємець завжди хоче купити щось дешевше, а оскільки котли, які стоять на ТЕЦ, вони 37-39 року випуску, і оскільки є 47 кілометрів мереж, які потрібно ремонтувати. Це робить непривабливим умови конкурсу. Але умови конкурсу коригуються. Ніхто не застрахований від того, що завтра з'являться умови, на яких виставляється лише станція за більш прийнятну суму коштів, які може бути викуплені будь-яким з підприємств чи підприємців нашої держави. Тому я і кажу про те, що потрібно безоплатно взяти це підприємство на баланс міста, і навіть у самому гіршому випадку ми можемо самі зробити конкурс і самі це підприємство виставити на приватизацію, якщо на те буде політична воля депутатського корпусу. Або навпаки, розвивати це підприємство і продовжувати надавати послугу центрального опалювання. Ну, якщо місто вирішить потім продати, то знову ж таки може опинитися із цією мережею, так, застарілою. Ну, це вже нам потрібно вирішувати з мережею, без мережі, скільки ця мережа буде коштувати, оптимізація цієї мережі, яка передбачена схемою теплопостачання міста Миколаєва. Наприклад, виведення із експлуатації майже 1,5 кілометра траси під Херсонським шосе. І це, ну, таких от оптимізацій може бути декілька, і в схемі теплопостачання вони всі передбачені, тому може бути і скорочення мережа, а власне, якщо вона буде скорочена, будуть скорочені і витрати на її модернізацію. До речі, ви кілька разів вже згадали про те, про загальну довжину 47 так, кілометрів. Знову ж таки, цитую Юрія Кішко, коли ремонтували теплотрасу на Московській, ремонт 1 кілометра обійшовся у 50 мільйонів гривень. Тобто ми можемо нескладно порахувати, хоча це будуть, звісно, не точні цифри, але орієнтовні. Скільки може вартувати повністю оновлення, так, цієї мережі? І чи піде на це приватний власник, запитання, а чи зможе місто якось поступово цю проблему вирішувати? Ну, місто, звісно, зможе, воно буде обов'язок міста вирішувати такі питання. Проте ця методологія вирахування невірна, вона включає... Так, це зовсім орієнтовно. Так. Це дуже орієнтовно, оскільки це, скажімо так, приватний випадок. Це наше перехрестя, проспект Центральний, вулиця Московська. Там дуже складна система, тому вона стільки коштує. А так, заміна погонного метру предізольованої труби, вона не коштує таких коштів, тому кілометр буде набагато менше. Це, мабуть, і з тим, що розбити треба дорогу, асфальт потім відновити. Там ще, там же ж в тому місці зосередження багатьох комунікацій, в тому числі і водоканала, в тому числі електричних. Саме там в центрі. Тому є проєктне рішення, яке досить коштовне. А якщо це магістральний трубопровід, то воно буде суттєво дешевше. Ну, про застороги того, що в разі продажу ТЕЦ приватному власнику місто може саме залишитися з мережами, ми вже почули від вас. А як щодо, в принципі, ефективності керування? Наскільки може змагатися із приватним власником місто в якості ефективного менеджера? У нас просто є приклад облтеплокомуненерго, у котрого багато боргів, і на цій сесії 20 грудня так само приймалось рішення про додаткові вливання в підприємство, зокрема для погашення боргів. Як, чи стане це винятком, якщо Миколаївська ТЕЦ буде
міською? Ну, є така, знаєте, там розповсюджена думка про те, що приватний підприємець, він кращий управлінець, ніж, наприклад, там директор комунального підприємства. Але це все залежить від конкретної особи, яка керує. Є приклади і навпаки, коли приватні підприємства не такі ефективні, як державницькі якісь підприємства чи комунальні. Проблеми облтеплокомуненерго в керівництві? Ні, проблеми облтеплоенерго не в керівництві, проблеми облтеплоенерго в тій системі, яка склалась в нашій державі у теплоенергетичному секторі. Тому що ми вже казали про процес тарифоутворення, ми вже казали про різницю у тарифі, яка, яка зараз відсутня, і багато-багато чого іншого, що впливає на цю сферу. Тому, якщо підкоригувати на національному рівні деякі питання, ці підприємства можуть бути не лише беззбитковими, як казав, а навіть прибутковими. Оскільки, ну, уявіть собі, об'єми коштів, які заходять на ці підприємства, за надані послуги. Питання лише в тому, що підприємство, воно одночасно і підприємство, яке веде господарську діяльність, і такий майже орган влади, який зобов'язаний надавати цю послугу, і його діяльність суворо керується НКРЕКП, міністерством і так далі, і так далі. І іноді ті рішення, які запроваджуються, вони йдуть у розріз, скажімо так, здорового глузду, економіки і користі для підприємства. Підприємство працює собі у збиток. Тому, якщо відбалансувати ці два напрямки, я вважаю, що все там може бути в порядку. Тобто проблема таких підприємств, їх причина у галузевій приналежності. Тобто вони змушені виконувати функції, незалежно від того, чи мають прибуток. Про це кажуть на всіх нарадах голова Асоціації теплоенергетики і керівники ТЕЦ, і керівники ОКП подібних кажуть про те, що ну неможливо на національному рівні прибивати цю галузь, а на місцевому рівні шукати винних у цьому, оскільки ну не відповідно до результатів, скажімо так, мета, яка ставиться. До речі, 40% миколаївців опалюються через мережі Миколаївської ТЕЦ. Все решта облтеплокомуненерго, чи є ще якісь постачальники? Є і приватні постачальники, є і... А в відсотках? Ну, досить мало, це до 5%, скажімо так. Ну, принаймні більше половини, більше 50% – це облтеплокомуненерго. Так, в нас історично склалася централізована система опалення, яка опалює практично все наше місто, ну, за виключенням там мікрорайону Матвіївка, да, яка віддалена від міста. От. Взагалі, інші райони опалюються централізовано. Але є і приватні котельні, які постачають тепло. Є приватні котельні, які постачають тепло в мережу облтеплоенерго і дають додатковий теплоносій туди. Тобто є різні форми, і бізнес, і економіка диктують різні форми співробітництва комунальних підприємств і приватних комерційних структур. Я саме по ОКП хотів спитати, в якому стані їх мережі, якщо порівняти з ТЕЦ? Їх мережі в більш прийнятному стані, в них майже 150 кілометрів, якщо бути точним, 147, мені здається. І їх мережі також в стані необхідності капремонту, але цей капремонт, він потрохи виконується. Замінюються цілі квартали теплотрас, ставиться продезольовані труби. І сьогодні ми можемо констатувати об'єктивну реальність, що у ОКП аварій менше, ніж у ТЕЦ. А це пояснення лише одне. Просто систематична заміна тих теплотрас, які вже вийшли із ладу. Ну, і, мабуть, останнє запитання. У нас близько 2 хвилин залишилось. Знову ж таки, продовжуючи тему приватних комунальних, а чи є можливість, чи є в планах і, в принципі, як ви до цього ставитесь, щоб миколаївський бюджет фінансував не лише комунальні теплопостачальні підприємства, а й приватні, котрі працюють більш ефективно? Я думаю, що якщо комунальні підприємства будуть мати змогу своєчасно розраховуватись за поставлене тепло з приватними структурами, більше для приватних структур нічого не потрібно. Це вже буде їм головним стимулом і взагалі метою їх співпраці з комунальним підприємством. Це найголовніша проблема, яка на сьогодні є, оскільки тепло поставлене, а розраховується за нього, коли є якісь кошти. І тому цей бізнес поки що виглядає не дуже прийнятним. Якщо цю проблему вирішити, то будуть задовільні і приватні підприємства, і комунальні підприємства, і теплопостачання в місті від того лише покращиться.
Я маю на увазі сам принцип. Якщо підприємство для миколаївців виробляє і постачає тепло, то чи так важливо, комунальне воно чи приватне? По великому рахунку не важливо, але є фактори, які окреслюють вихідні дані. Тобто, якщо місто Миколаїв будувалося як централізоване теплопостачання, то зараз от так змінити на один раз і стати приватним неможливо. Можливо, еволюційно до цього дойти, але це повинно бути якось у часі трошки розтягнуто, знаєте, на декілька років. Теплопостачання Миколаєва не виключає можливість індивідуального опалення. Але в тих лише моментах, в тих місцях, де це економічно, екологічно можливо, а не огульно, давайте зараз перейдемо. Не перейдемо. Це вже доведено експертами. Неможливо. Дякую, Олександре. Дякую всім, хто був з нами. Побачимось.